Ми вас попереджаємо. Приберіть дітей від екранів, відкладіть їжу. Це не навчальна тривога. Хочу тебя, персик мой. Хочу поцеловать кисулю и попу сзади. Не дразни, я скучаю очень. Пекинесик надутый лежит или стоит? Стоит, любимая. Сбей палкой? Осінь команда телебачення Торонто отримала від сил спеціальних операцій переписки з телеграм-аккаунту російського генерала, заступника командувача 11-го армійського корпусу Олексія Полякова. Ми перевірили листування на достовірність, встановили осіб, з якими він чатився, фото та події. І все верифікували. Це справжнє листування російського генерала. Ми прочитали тисячі його повідомлень з дружиною, кількома коханками, друзями по службі та відомим російським воєнним блогером старше Едди. Олексій Поляков називає свого командувача тварію, намагається відмазати сина від служби, рішає собі за генеральські погони. А у переписці з блогером обговорює, як росіяни у своїх звітах командуванню брешуть про фейкові знищення західної техніки. В нашому розпорядженні переписки Олексія Полякова від серпня 22-го року і до лютого 24-го, тобто за 1,5 роки російсько-української війни. За цей час він отримав поранення, командував 2 дивізіями та з рук Шойгу отримав генерал-майора. У 2022 році Поляков був ще полковником та командиром 144-ї мотострілецької дивізії, яка наступала на позиції України в районі Кремінної. У червні 23-го Поляков почав командувати 18-ю мотострілецькою дивізією на Куп'янському напрямку. Через півроку Олексій піднявся ще вище, до посади заступника командувача 11-го армійського корпусу Балтійського флоту. Весь цей час Поляков дуже хотів отримати генеральські погони. І він їх отримав 6 грудня 2023 року. Тобто зараз Олексій Поляков вже цілий генерал-майор. Ось це відео, коли міністр оборони Росії Шойгу роздавав генеральські звання, чи не єдине у мережі, де засвітився Поляков. Ваш ратный труд востребован сегодня, востребован, пожалуй, как никогда за последнее время. З його листування зрозуміло, що генерал-майор Олексій Поляков дуже не любить публічність, але іноді його прізвище світилось в медіа. Ось так Полякова представляє Сергій Неверов, депутат Російської Держдуми. Легендарный комдив, о котором говорят бойцы, потому что знают, что он не только великолепный стратег, талантливый руководитель, но и самое главное — человек, который делает все, чтобы сберечь жизни солдат. Навіть коли на позиції солдатів Полякова приїжджав пропагандист Соловйов, щоб зняти матеріал про його дивізію, Олексій не потрапив у кадр. Привет. Как начальники отреагировали на медийность, пока тишина? Меня-то не показывали, но все поняли, про кого речь. А ось повідомлення, де Поляков дуже переживав, коли його просто згадали в новині у телеграм-каналі. В зоне специальной военной операции России на Украине 144-я мотострелковая дивизия в составе 20-й армии входит в группировку «Отважные». Командиром является Олексій Поляков. Никогда не светился, а здесь какая-то подстава. Я просто не светился вообще в интернете. Один раз только в танковом полку. Теперь это уже никуда не убрать, и кто захочет, тот всегда найдет. Приветствую, Олексій Поляков. А теперь вы точно засвечены, и никуда это не уберете. З Поляковим познайомились, тож давайте перейдемо до його листування. У генерала Полякова нікнейм в телеграмі – Гусар. Це його старий позивний. Кто такой гусар? Я, любимая. А почему гусар? Позывной был Гусар. Найбільше Поляков переписувався з контактом «Любімая». З нею у Олексія понад 16 тисяч повідомлень. Це його дружина Полякова Анна Владимировна, до одруження Альохіна. Вона теж служить в російській армії, а саме у медичному батальйоні у російських Клинцях. Спочатку ми подумали, що російський генерал в зашифрованому вигляді кожного дня ділиться з дружиною-фельдшеркою секретними планами російських військових операцій. Пекинесик зашевелился. Он хочет в домик. Згодом ми зрозуміли, що Пекінесік – це його хуй. Я уже очень соскучилась. Пекинесика пора. Хочу тебя очень. Сколько можно уже без пекинесик? Ого, откуда такое с утра? Я тоже очень хочу тебя. Соскучилась. Увидел цветочек и попу. Хочет выстрелить. Коментар «Ого, откуда такой?» вказує на те, що тут було фото Пекінесіка. Але Пекінесіка, очевидно, видалили. Можливо, повели на грумінг.
Це найголовніша тема обговорень з дружиною – його пекінесік та її цвіточок. У переписці вони згадують пекінесіка майже 250 разів. Где мой домик? Пекинеси ждет. Мне пекинесик твой нужен. Соскучилась очень. Пекинес увидел домик открыт и выпрямился. Как ствол в автомате твердый. Хочет в домик очень. Пекинесика успел помыть. Сфоткай его. Я за каждое фото пекинеси буду бороться. Я очень сильно люблю тебя. И Пекинес очень любит. Как мой пекинеси. Он такой красивый. Аж Пекинеси зашевелился. Спит Пекинеси. Я же не из-за пекинесика с тобой. Я просто люблю тебя. Он не важен. Іноді складається враження, що це не секстінг російського генерала, а переписка британського натураліста Девіда Аттенборо. Люблю тебя, счастье мое. Косулю зацелую всю. У меня кисуля. Не знала, что на косулю похожа. Цветочек очень красивый. Зацелую ее всю. Я уже очень соскучилась. Пекинесика пора. Приеду, будешь так пекинеси крутить. А коли пекінесік опиняється поруч з доміком, то відбувається оце. Не помнишь. Сказочная быль, а не сказка. На коврах самолета неизвестные нам снились маршруты. Анна Полякова підозрює свого чоловіка-генерала у постійних зрадах. Вона дуже часто питає, кому він ще надсилає свого пекінеса. Та взагалі, з ким спілкується крім неї. Походу, постоянно Юле пишешь. Ты же ей писал с телеграмма, это я помню. Опять зашел. Салат из пекинесика будет. Письки всем отрежу, кто на моего пекинесика посмотрит. И глаза выколю. Анні доведеться виколоти не одну пару очей. Бо, судячи з листувань, у пекінесіка в кожному російському місті своя будка. Загалом ми знайшли у його переписці 5 жінок, з якими у нього були стосунки. Це якщо разом з колишніми. Наразі Поляков активно спілкується з Любімою та 2 коханками. Одна з них в телеграмі Полякова підписана як «Гуманітарна помощь Воронеж Надежда». А ось і сама Надежда. Її прізвище Щолокова. Дійсно живе у Воронежі та займається гуманітаркою разом з організацією «Вместе. Ми сила». Ми не побачили у переписці Полякова та Надежди обговорень гуманітарки, але вона скидала йому ось таке фото, а потім ще таке відео. Я в ванну и к тебе. Ну давай, приеду. Ты мне можешь хоть «здрасте» написать или заблокируй. Здрасте. Такий собі гуманітарний зелений коридор для пекінесіка в домік. Ну давай приеду, пошли всех нафиг один раз. Какой там адрес, я не шучу. І Надєжда до Полякова таки приїхала. Це було 13 січня 2024 року. Я выехала к тебе. Адрес кинешь? Может, отправишь меня встретить кого? Я заблужусь в темноте. Подъезжать будешь? Напиши. Буквально цього ж дня генерал Поляков писав своїй дружині, як сильно він її любить. Доброе утро, красавица моя. Безумно люблю тебя очень. Рыбка моя любимая. Надєжда, бережіть так звану піську і так звані очі. Анна Владимировна вже їде до вас. Але Надя не єдина коханка Полякова. Ми знайшли в його переписках, що він зраджує, і Надєжді також. У Полякова є контакт Юка. І, на жаль, ми не змогли встановити її особу. Але припускаємо, що це та Юлія, до якої Анна вже ревнувала генерала. 12 січня, тобто у ці ж дати, коли до Полякова приїжджала Надєжда зі своєю гуманітаркою, він писав Юка таке. Привет, любимая. Очень сильно скучал. Люблю тебя очень сильно. И я люблю тебя очень и скучаю. Ты опять мне сегодня снился. З повідомлень стає зрозуміло, що Юка потрапила в лікарню, і вона пише генералу прямо з операційної. Я в больнице. 28 декабря очень плохо стало. Скорую вызвала. Что с тобой случилось, любимая? По-женски все, любимый. Жду операцию. Поляков швидко поставив діагноз хвороби. Її цвіточок просто не цілован. Уже в оперблоке. Цветочек не целован давно просто. Муа. Дружина Полякова Анна, ми знаємо, що ви, скоріш за все, подивитесь це відео. Перевірте ваш цвіточок у флориста, чи на бутоні не завелась тля.
В переписці з Анною крізь Пекінесіка і Косулю проривались і повідомлення про війну. У грудні 2022 року, коли Поляков був командиром 144-ї мотострілецької дивізії, він жалівся дружині, що йому зажали премію. Замість 700 тисяч рублів дали 150. Премию могли дать 700 тысяч, а ком армии написал 150 тысяч. Тварь. Ком армії – це командувач 20-ї окупаційної армії Росії, де служив Поляков. З 2022 року її очолював Сухраб Ахмедов. Саме його Поляков назвав твар'ю і скаржився на погане ставлення командувача до нижчих за званням. Так мало, деньги не главное. Знаю. Главное, чтобы здоров был и любил меня. Отношение его к нам. Загалом про війну Поляков дружині писав не дуже багато. По парі слів, щоб охарактеризувати ситуацію. У той час дивізія Полякова знаходилась на Сватівсько-Кремінському напрямку, де точилися важкі бої. Хохлы наступают, потери большие. Командующий все на меня капает. Мабуть, командуючий правильно капав на Полякова, бо його бійці проспали штурм. Дерут меня. В плен попали 7 человек. Как они попали? Спали в блиндаже. И что теперь будет? Отдадут их? Отдадут. Но меня дерут. Набагато більше, ніж з дружиною, Поляков обговорює війну з адміном російського військового каналу «Старше Едди». Його звуть Ілля Мерш. Канал «Старше Едди» – один з найбільших пабліків серед російських воєнних блогерів. Зараз він має понад 630 тисяч підписників та непорушний авторитет у зетників. Зокрема, через те, що нібито пише правду, без прикрас. Не надо хайпажорить. Пишите про судьбы, про подвиги бойцов в Авдеевке, а не считайте квадратные и погонные метры. З переписки Полякова та Старше Едди не зрозуміло, в якій саме бригаді він служить. Відомо, що Старше Едди займається безпілотниками. Саме ними він намагався поцілити в українські танки «Леопард». Але зробити це так і не вдалося. Зате нагору військові відзвітували про успішне виконання завдання та отримали нагороди. Справа в тому, що після того, як Україна отримала «Леопарди», за ними розпочалося справжнє полювання. Ілля Старше Едди дуже хотів підбити один з них. Я гоняюсь за ними по всему фронту, от Херсона до Грайворона. Всех уже хуярил, кроме танков. Але знайшли їх військові з дивізії Полякова. Знайшли, зняли з дронів, слідкували, як «Леопарди» застрягли в болоті. Але так і не змогли в них поцілити. На допомогу Ілля прислав своїх людей. Пытались поджечь. Вы его ебанули? Ланцет не пробил, артой все рядом, застрял. Там коллеги мои вроде к вам сегодня приехать должны, Миша и Саня. Добьете? Алексей Алексеевич, моя группа на месте. Ей нужен танк. Леопард этот. Силами окупантів з двох дивізій, артою та дронами росіяни так і не змогли дістати «Леопарди», які застрягли в багнюці і просто стояли на місці. Алексей Алексеевич, не вернулись мы еще? Вернулись. Не получилось у них ничего без тебя. Почему, не знаю. Нам нужно понимать, попали мы или нет. Нет, не попали они. Оба танка целых. Хохлы их утащить хотят. Один уже на 200 оттащил. Сейчас попробую придумать. Мне нужна большая птица, чтобы корректировать. Там далеко. Утащат, суки. Окрім дронів та арти, вони підключили навіть авіабомби та гелікоптери. Алексеич, вы его наблюдаете? Если я сейчас ФАП с УМПК запрошу, дадите прямо точные координаты. Его бы вихрем уебать с вертолета с К-52. Да, уже все пробуют. Все, отправил, взяли в работу. Когда уебут, точно сказать не могу. Надеюсь, что быстро. Ось вони, наші «Леопарди». Вигляд з російської авіації. Цілі та успішно відтягнуті. Говорят, эти танки уебали. Нет. Посмотрите видео, если загрузится. Я авиацию запросил. Этот танк точно не тронут. Українські танки так і не підбили. ЗСУ їх евакуювали. Але це не завадило росіянам поотримувати нагороди за нібито підбиті «Леопарди», які насправді залишилися цілими і продовжують вбивати русських. А видатний російський правдоруб Ілля засяг повідомити про це у своєму каналі, але розповів генералу в аудіоповідомленні. Я видел, да, всю эту хуйню. Там, значит, они одни на себя записали Д-30, что из Д-30 нет, Леопард пизданули. Другие, ЗВО группировка записала, что, блядь, Ланцетом еще пизданули. Еще эти написали, что FPV-дроном пизданули. По итогу съебались. Я, конечно, могу, блядь, в это и сказать, но, блядь,
Там уже всех наградили, орден мужества, деньги, а танк съебался. У березні 2023 року Поляков був у списку на отримання звання та дуже чекав на підвищення. І розчарувався, коли прийшла інфа, що він пролітає. Поляков переслав це повідомлення блогеру Ільє. Леха, привет. По моим данным, на 12 июня у тебя спортштанов не будет. Администрация ПР не согласовывает. Спортштанами вони називають генеральські погони. І Поляков просив старше Еди щось придумати, щоб таки отримати свої штани. Можно что-нибудь сделать? Добрый день, сейчас попробую узнать. Спасибо. Алексій так переживав, що постійно нагадував старше Еди про своє підвищення. Илья, привет. По спортивным штанам не узнавал? Илья, привет. По моим спортивным штанам не узнавал в администрации? Сейчас мне не у кого узнать. У кого спросил, тот за военное передвижение не в курсе. Врешті Поляков свої штани, тобто погони, отримав, але сталося це на півроку пізніше, ніж він очікував. Олексій Поляков був дуже відвертий у переписці зі старше Едди, і тому він не соромився ображати свого керівника, старшого по званню генерал-майора Сухраба Ахмедова. Он черт, осел. Насправді Ахмедов вже мав погану репутацію. До того, як у 2024 році його зняли з посади командувача 20-ї армії, він встиг організувати м'ясні штурми на українські позиції під Вугледаром. Пиздец под Угледаром. Наступление закончилось огромными потерями. Причина неизменна. Командование в лице генералов Мурадова и Ахметова, которые провалили наступление в ноябре, вновь бросают бойцов на убой без поддержки артилерії. Також Сухраб Ахмедов був тим генералом, якого російські військові так сильно чекали, що вишикувались на відкритій місцевості та зловили обличчями наші хаймарси. Це було у червні 2023 року під Кремінною. В ЛНР во время построения погибли солдаты крупнейшего соединения армии РФ, военные 20-й гвардейской краснознаменной общевойсковой армии 2 часа ждали генерала Сухраба Ахмедова. В итоге ВСУ ударили по ним из РСЗО «Хаймарс» и артиллерии. Ці фейли свого командувача Олексій Поляков обговорював з дружиною Анною та розповідав їй, що джигіти займаються коханням з ослами. А кто такой Мурадов? Его друг? Про обоих плохо пишут. Его сняли месяца 2 назад с Восточного округа. Этот тоже крови попил у меня. А это правда, что они ослиц таскают? Пекинесикам тыкают у себя на родине. Да, в молодости они же джигиты. Ослицу не тыкал, не мужчина, значит. Старше Едди теж дуже поважає народи, які входять у склад багатонаціональної Російської Федерації. Ахмед опять обосрался. Положил 100 человек, 2 танка, 3 БТР и взял 2 населенных пункта. Конченый чурка. Его уже все сказочником называют в округе. Осел он. Ахмедов сегодня положил роту Вуду. 6200, 12300, кто-то без вести. Ёбаный черт! Под Макеевкой. Гнида. Просто гнида. Тупой ослоёб. За численні провали Сухраба Ахмедова потім зняли з посади командувача 20-ї армії, де він зараз не зрозуміло. Але, можливо, ще десь з'явиться на високій посаді. Тим паче, що він досі має вище звання, ніж Поляков. Ще про війну Поляков любить поспілкуватися з контактом, який підписаний як Денис Геннадійович. Номер телефону належить Денису Гущенкову. З переписки зрозуміло, що Денис військовий та має у підпорядкуванні людей, яких надає Полякову на допомогу. Але ми не знаємо, у якій саме бригаді чи дивізії служить цей Денис Гущенков. Можливо, така секретність пояснюється тим, що Денис служить в особливій структурі. Гущенков, ФСБ полковник. Денис Геннадьевич, ФСБ Калининец. Поляков та Гущенков у переписці обговорювали, як росіяни випадково знищили свою ж радіолокаційну установку «Зоопарк». Зоопарк, скорее всего, наши въебали. То есть наша ракета была. Это не точно. Перепроверяем, уточняем. Скорее всего, ВКС работали по указанию главкома, ушли с траектории, и наши не отключились, и ракета свернула, то есть увидела ближнее излучение. Ракета в жопу прилетела. Пипец. Обідно як. Да, брат. «Зоопарк» – це радіолокаційна установка, яка визначає, звідки противник веде вогонь, фіксує ракети та дрони. Росіяни знищили її самі. Наші військові це помітили і почали активно накривати російські позиції. Зоопарка нет, хохлы безнаказанно хуярят по нам. Да пипец, суки, обидно. Был бы зоопарк, им пизда пришла бы. Не тільки зоопарки горять в дивізії Полякова, а й самі російські військові.
У нас сегодня еще баня сгорела, то есть горит. Я в курсе. Личный состав как? 2 мобилизированных сгорело. Один мылся, второй увидел, что горит, полез вытаскивать и не вышел. Це переписка з іншим ФСБшником – Константином. Йому Поляков надіслав доповідь про цей радісний інцидент. Около 22:30 военнослужащие увидели возгорание бани, о чем доложили командиру отделения ефрейтору Голубеву Д.А. По прибытию к месту пожара ефрейтор Голубев Д.А. принял самостоятельное решение на эвакуацию рядового Стулова А.С. Надев противогаз, забежал вовнутрь горящей бани, после чего произошло обрушение крыши бани. Обратно военнослужащие уже не вышли. Солдати Полякова добре горять в лазні, а ще чудово стріляють. Правда, один в одного, заради забави. Товарищ полковник, здравия желаю. Сегодня ночью в 4:88 там в ходе несения службы дежурный по парку по неосторожности застрелил дневального своего. Сейчас разбираемся, блядь. Там что-то они дурачились, играли, блядь, между собой. Один у другого телефон там что-то отбирал. И в итоге тот передернул затвор, магазин отнял, ну, то есть снял с автомата. Не задумываясь о том, что патрон в патроннике был, взял і вистрілив в этого солдатика, блін. Що найбільше хвилювало Полякова у цій історії, що про це ніхто не дізнався. Смотрите, чтобы в СМИ не вышло. Товариш Поляков, обіцяємо, жодному ЗМІ це не передамо. Поляков дуже переживав, щоб і його син часом не згорів в лазні, як інші російські військові. Тому намагався врятувати та відмовити його від служби. Максим Баришніков, підписаний у Полякова як синок Максим. Але це не рідна дитина Полякова, а син колишньої дружини Мар'янни. Поляков підтримує з ним тісні стосунки. Максим називає його батьком, і як справжній російський генерал Поляков намагався відмазати його від служби в армії. Але зробити йому це не вдалося. Привет, у меня совсем нет денег. Хочу контракт подписать, коротко, срочный, на 3 месяца. Сможешь как-то с этим помочь в дальнейшем? Я учебе еле-еле оплатил сейчас, и то за 1 семестр. Работы просто нет сейчас. Успокойся, не вздумай ехать сюда. Здесь платят немного. Здесь война, а не учение. Російський воєнком тиснув на Максима, але той не здавався. Он мне опять предложил снайпера разведроты. Я отказался. Сказал, просто снайпер. Он говорит, разведрота больше получает. Но я отказался. У листуваннях ми побачили, що Максим не дуже хотів йти у військо. Він розраховував, що йому не доведеться служити через те, що є студентом, вчиться на заочній формі. Матір хлопця хотіла сховати його десь і спробувати перевести на очну форму. Але повістку Максим все одно отримав. І тоді, як справжній генерал та приклад для наслідування, Поляков дав сину можливість стати героєм СВО. І зробив його розвідником, гранатометником. Ось як звучить його посада. Ефрейтора запаса Барышникова Максима Романовича разведчиком-гранатометчиком разведывательного отделения, разведывательного взвода, разведывательной роты 488-го гвардейского мотострелкового полка на БМП 144-й гвардейской мотострелковой дивизии. Але це тільки на папері. Насправді син генерала підписаний в гетконтакті отак. Максим – водитель комдива. А хто був командиром дивізії? Правильно, сам Поляков. Тож, ймовірно, синок Максим потрапив на тепле водійське місце УАЗіка для свого тата. Підтвердження цьому є в повідомленні, де Максим просить Полякова знайти тимчасово іншого водія. А в Клинцы завтра нельзя прокатиться с другим водителем, который с тобой на «Газели» заезжал? Хлопець так і залишився водієм для інших командирів, коли сам Поляков пішов на підвищення. Пап, ты в итоге уходишь с дивизии, а со мной что будет? У тебя все нормально. С Сурковым будешь. Вітаємо! Ви майже додивились цю порно-пародію на серіал «Солдати». Таке воно – реальне життя російського генерал-майора. І подружні зради, звісно, не найгірше, чим займається цей покидьок. В перервах між коханками та підкилимними іграми в російському Міноборони він вбиває українців та окуповує наші території. Поляков, ти ж теж додивився. Додивились, напевно, і твої підлеглі. Тільки подумай, як ти завтра прийдеш на роботу. Пекінесік, блять.
У домі Старків говорили – зима близько, а ось товари за найвигіднішими цінами, як от зарядні станції чи куртки з підігрівом, далеко – у магазинах США, Європи чи Азії. Але з сервісом онлайн-покупок та доставки NP Shopping всі необхідні вам речі знаходяться на відстані кількох кліків. Реєструйтеся на сайті NP Shopping. Там же ви отримаєте адресу, яку копіпастом треба вставити на сайті, де ви хочете зробити покупку. На електронку отримуєте трек-номер відправлення, додаєте його в особистому кабінеті та й все. Хоча ні, не все, адже ви платите за фактичну вагу свого замовлення, а не за габарити пакунку. А ще, зареєструвавшись на NP Shopping, ви отримуєте промокод зі знижкою 150 гривень на першу доставку до 5 кілограмів. А на наступні замовлення тримайте багаторазовий промокод на знижку 20% від телебачення Торонто. Він дійсний до 30 вересня, тож готуйтеся до зими на своїх умовах з NP Shopping.